Зараз він один з найсучасніших лікувально-діагностичних комплексів на Дніпропетровщині та й в Україні. Розташований він у Першотравенську. На його появу мешканці міста чекали 5 років. Дочекалися. Діагностичний центр з найсучаснішим обладнанням відчинив свої двері. На нашій базі ми також будемо мати можливість проводити реабілітаційне лічення. Це після травм. Всі знають, що у нас шахтерський регіон. Значит, мы обслуживаем 4 промышленных предприятия Плавоград угля. У нас есть такое оборудование, которого даже на сегодняшний день нет в Днепропетровской области. Для реконструкции лікувально-діагностичного комплексу выделили понад 6 миллионов гривень. Подивитися на те, яким став медичний заклад, до Першотравенська завітав особисто очільник області. Цифровой рентгенологический комплекс производства Корея с мультиформатной камерой, которая находится в ходах. Значит, здесь этот комплекс позволяет, значит, на цифровом уровне, имея программное обеспечение, улучшить качество обследования, диагностики. И побачене его не розчарувало. До 200 тысяч лабораторных анализов в год будет проводиться. Это полностью достаточно для того, чтобы по диагностике, бесплатной диагностике, закрыть потребность Першотравенська, Петропавловского и Межовского района. Там будет проходить и диагностика, и лечение, и профилактика. І після цього реабілітація. Петропавлівцям чекати на реконструкцію терапевтичного відділення центральної районної лікарні довелось набагато більше – аж 20 років. Проте свято прийшло і до їх селища. Приміщення відремонтували, інвентарем відділення повністю укомплектували. Відділення на 780 квадратних метрів. В каждой палате вся мебель новая, ремонт полный, начиная от системы отопления, заканчивая кондиционеры, холодильники, телевизоры, все белье, абсолютно все с нуля. Люди радіють та не приховують емоцій. Раніше було дуже скрутно. Відсутність сучасних препаратів, відсутність сучасного обладнання стримувало термін лікування. Тому сподіваємося, що все це сьогодні подолане і все-таки радісне життя прийшло і в наш сільський віддалений район. Загалом у 2011-му планують ввести в експлуатацію 13 медзакладів, а у 2012-му ще 15. Отже, не зупиняємось, чекаємо далі. Аліна Яковенко, Владислав Камишин, деталі.